Всем привет! Вы на канале Broken Blind. На самом деле хочется это видео начать по-другому. Хочу сказать: всем привет, я Бодя, мені 33. Я купив BMW в кредит. Це моя 36-та, моя мечта, про яку я давно йшов, дуже довго хотів. Це, мабуть, мій самий любимий кузов. І сьогодні попитаюся вам розказати свої емоції, свої відчуття цієї машини. Погнали! Хочу розказати просто свою історію і свої емоції від покупки цієї машини. Я на неї не так багато їздю, але вона мені вже настільки понравилася. І якщо чесно, це моя, почнемо з цього, склейка. Це моє перше BMW в житті. У мене ніколи не було BMW. Стара склейка. Це перше BMW, на якому я нормально проїхався за рулем. До цього я їздив тільки на F11, там трошки, буквально пару кілометрів. І, якщо чесно, вона мені взагалі не подарила ніяких емоцій. Я так на неї надіявся, бо це типа нова тачка. Це там вау-вау технології, вона була 3-літрова. Я думаю, вау, ти що, зараз як сяду і буду в шокі. Я був в шокі тільки, по другим причинам. Не із-за того, що мені сильно понравилося, а за того, що наоборот. Вона взагалі, ніяк. 36-ик. Чого іменно 36-ик? Якщо чесно, тяжело мені сказати, більше всього вони мені просто припали до душі. Це, мабуть, один із самих кайфових кузовів, який взагалі був у BMW. Хай мене закидають зараз санними тряпками старовіри, які люблять 28, які люблять 30-ки. Вони теж по-своєму красиві, але ви ж знаєте, вопрос вкуса. Все, що зараз нове производиться, воно настільки безліке, настільки беземоціональне, настільки некрасиве, що на нього навіть не дивишся, не визиває в тебе ніяких емоцій. Помните, може, серіали ще коли-то показували по новому каналу «Кобра 11. Дорожна поліція». І це, мабуть, з того моменту ще пішла любов з дитинства до 39-х, до 34-х, там були у них теж відоси, до 46-х. Но по факту 36-к завжди для мене був яким-то самим особливим, самим яким-то, не знаю, ближче всього до душі. Мені навіть вже футболку подарили, я вам покажу, яка з 36-ї. Спасибо, Сонька, кстати. Машинка, машина 95-го года, машина стара, машинка жизнь бачила. Хоча, якщо чесно, вона на свої года дуже в неплохому стані. Я вам фоточки, відео покажу. Самий простий моторчик, самий 1.6 чугунний, на 105 чи 108 кінських сил. Самий, мабуть, самий слабий, який тільки може бути. Но вся фішка в чому? Вся фішка якраз в цьому і є, що ці мотори, машини, які йшли з цими моторами, вони ще хоч можна їх якихось там знайти більш-менш нормальному живому стані. Тому що все, що було там на 3 літрах, 2.8, 2.5, свапнуте, пересвапнуте. Все. Привіт. Привіт. Я тут відео знімаю. Привіт. Як це без обзорів, без Честера. Все, що вже було свапнуте, пересвапнуте і, розірване. І я машину цю шукав десь в районі года. Якщо ми будемо жити в реаліях, а не в мірі з розовими поні і з всім остальним, таку машину купити дуже важко. А якщо і можна, то дуже дорого. Мені так вийшло такий балансик знайти трошки, тому що я не мільйонер, об'єктивно. В мене 80 чоловік на каналі, в мене немає реклами, в мене немає, ніхто мене не спонсорує, так що приходиться самому. Так що було прийнято вольове рішення дуже случайно, і закупка цієї машини теж произошла дуже случайно. Не хватало бабок, я кредитнувся. That was a bad decision. Все, 33 года, ума 0. Купити стару BMW в кредит, це, наше все. It was like the absolute worst idea ever. Ці машини не можна ніколи вибирати головою, їх треба вибирати жопою, вибирати серцем, того що
Ви, коротше, якщо раціонально будете думати, то ну, легше буде самовипилитися. Я теж, скільки всього коротше, в голові у мене, яких мислей було. Я людина сімейна, в мене є нормальна сім'я, в мене є свої обов'язки, в мене є... Ну, як ви мене розумієте, якщо ви мужик, ви мене розумієте, що є які речі треба, в першу чергу, і є все остальне, є потім те, що хоче. Тут так вийшло, що це взагалі не треба було, але типа треба із-за того, що попалося. Шукаю тачку, вже дивився то, а може все, може то. Тут, типа, це ж нон-стоп, ти моніториш, сидиш кожен вечір перед сном, як отче наш. В тебе відкриваються всякі площадки, всякі сайти, і ти там собі, вже в тебе сохранені фільтри, і ти вже собі шуруєш. Шуруєш, коротше, там купешки. Спочатку дивишся прям, ну, суперлюкс, типа купе. Бо завжди хочеться купе, не знаю чого, бо виглядає пушка. Ніколи кабрики не нравились, кстати, кабриків багато продається, але щоб там ніколи не заходили. Вже навіть на кілометри не дивишся, скільки, типу, як далеко їхати. Находжу я, ще прикольну 36-ту. Вона такого голубого кольору, на білих дисках, така симпатична, в обвесику, там всі діла, підклеєна, типу, така прям ця-ля-ля. Їхати 420 кілометрів в одну сторону, я такий думаю, ну все, що, з чим чорт не шуте, правильно? Дзвоню типу, кажу, здрасте, машина прикольна, нравиться, ціна супер, типа, давай з тобою сконтактуємося, давай я прийду подивлюся. Типа, питань немає, чувак адекватний. Кажу, переби мені, будь ласка, фотки, переби мені, як виглядає мотор, як вона виглядає знизу. От. Він такий, ну окей, скидає мені ці фотки, дивлюсь на неї, ну і розумію, що, ну, тоскливо, коротше, таке, не то, що геть, не то, що хотілося. І, ну, опять же, треба розуміти, давайте от сразу, ці машини, їм більше 30 років. Це одна із самих гниючих BMW за всю історію. Вони дуже сильно люблять гнить. І знайти машину без гнилі, ну це, коротше, легше повірити в єдинорогів, якихось там розових поні побачить і повірить в них, чим знайти машину без гниляка взагалі. Але я кажу за нормальну ціну. Є там ціни по 30, по 50 тисяч доларів, які в музейному експонаті. Ну, але, типа, ми молоді і ніщі. Откуда в нас такі бабки? Пересунуся чуть-чуть, бо мені сонце вдуло світить. Ну і суть така, що мій коріш, спасибо тобі, Ваньовчик, якщо ти дивишся. От, ми вже з ним договорилися, з цим типом, вже навіть я був согласен на ту гниль, коротше, але вже хотілося 36-ту собі прямо позарити. Я собираюся, сижу типу вдома, дзвонить телефон. Дзвонить Ваньочок, каже, братан, їду ось там туди, типу в коло хати 20 кілометрів. Каже, стоїть 36-та при дорозі. Каже, з'їхати глянуть. Говорю, ну типа заїдь глянь, ну що там може бути при дорозі, як обично. У нас, якщо там виставлені при дорозі машини з карточками, це в основному, ну типа, такое. Третій сортний брак, коротше. Під'їхав, дзвонить мені через 5 минут по відеозв'язі, каже, старий, я давно вже не бачив 36-ків, каже, в такому стані, щоб він усе був такий прям на поряді. Кажу, ну то все, зробив мені фотки, я подивився теж, ну прикольно. Їду на наступний день дивитися машину, склейка, 15 минут, ми їдемо додому на машині на своїй вже. Що по тачці? Тачка 95-го року, тачка full stock, повний сток. В неї ніхто нічого не робив, ніхто своїми руцями туди не лазив. Сцепа, коробка, механіка, п'ятиступка, диски оригінальні, все, коротше, тупо оріджинал. Кузовня ціленька, чистенька. По кузовні питань немає. З дніщем та сама історія. Дніще, ну, по сравненню з тим, що я бачив, ну це тупо музей. Коротше, можна туди прям молитися на неї, на те дніще. Ну і що? І да, є моменти, звісно. Ви не думаєте, що це так радужно? Ні. Тут теж свої приколдеси є. Наприклад, салон. В салоні треба, типу, попрацювати, бо потолок висить, дверні карти висять. У неї, що там ще по салону? Ну, типа, сідушка водительська вже підшита, але така вже, типа, підуставша, теж треба буде там з нею. Ну, типу, це стара тачка, стара, і це норма абсолютно. Фарам теж, фарам шабаш, вони світять, ну, типа, світять, але їм шабаш. Теж треба буде з ними поборотися, або поміняти отражателі. Є пару місць на бампері, коротше, тут все коцнутий бамперочок в одній стороні. Я так сів спеціально, щоб ви не бачили. О, та ні, прикалуюсь, на самом деле, сидю просто так, то що удобно. Зараз мені сонце, сідає сонце, коротше, і світить прямо в дуло.
О, я отак от. Я сподіваюся, що ви мене будете бачити. Що, по бамперу, коротше, оці моментики. Задній бампер там теж трошечки втулений був, але він не придавлений, нічого, там просто кусочок краски не вистачає. От, з усієї ржавчини по кузову, там коньочок тільки на задній ляді, уголочок трошечки там під рижик появляється. А так в цілому, типу, по машині питань немає. І що, культурку? Ну, культурку треба буде зробити. Ну і естественно, стара тачка, всякі приколи, типа, в мене, в мене розсипався, наприклад, оцей, коротше, регулятор до регулювання зеркал. Він просто тупо в мене в руках розсипався, вже від старості. Я зняв дверну карту, мені треба було там поправити механізм підняття стекла, бо стекло почало вже так криво ставати, треба було його там, типу, зробити. Я чик-чик розбираю, просто берусь за фішку, я не тяну, нічого не, в мене просто так і розсипалось. І це, типу, і це норма, це везде так. З 6 чи з 8 пуклій на дверях на дверній карті в мене 3 тільки залишилося, бо остальні просто розсипалися. Ти їх акуратненько витягуєш, не тянеш, нічого там не, тільки пах-пах-пах. І, коротше, так з усім. Куди ви тільки не підлізете, везде треба любов, везде треба ваша увага. І от. І ще, коротше, проблема з запчастями. На розборках цих машин немає. Я на 3 розборки позвонив. І на 3-й тільки знайшов одну дізельну в універсалі і прилетів там, взяв кілька таких вещей, які мені треба були. І мужику кажу, чуєш, а що з машиною? Він каже, їх нема. 36-х немає, каже, осталися такі фанатики, як і ти, які їх там ходять, шукають ці запчасті по крупицям, збираються і стараються відреставрувати його більш-менш. Здрасте. Чесно. В рот. Да, я зараз доснімаю і будемо їхати. Коротше, з запчастями проблема. 95-й год все-таки машина стара. Вот. Некоторые вещи до сих пор выпускаются, есть там заменники всякие, Bosch, Фебі, Більштейн і бла-бла-бла. Але типа є некоторі, яких ви не знайдете, або оригінал тільки, і оригінал стоїть просто космічних бабок, нереальних бабок. Так що, якось так. Що ще з чим ти столкнешся? З кайфом. З безусловним кайфом. Оце, мабуть, саме головне. В цій тачці ти себе чувствуєш королем міра. Мені попалася іменно стокова машина. Це теж свій кайф, бо ніхто її не переділував. От я можу хоч трошки, хоч чуть-чуть, хоч кусочок оцієї історії зацепити. Типа, хоч трошечки доторкнутися іменно до цієї інженерної мислі, яку закладували баварські інженери, там німецькі, пили пивко собі і казали, давайте зробимо тачку, яка круто управляється і взагалі супер класно їде, і вона легенька, і щоб вона нравилась людям. Ви будете балдеть, ви будете кайфувати, ви будете кожен раз улибатися, коли ви будете її бачити. Ти будеш просто підходити до неї або проходити мимо і такий моя. Або закриєш її, та йдеш отак от в сторону, дивишся на неї, такий, ну пушечка. Є в ній що там. Сідаєш в салоні пахне старий BMW. Якщо ти їздив, то ти пошариш, за що я кажу. Іменно пахне оцим старим німцем. Я приїхав на жрот, на злом, де машини здають на розборку. Я отак того універсала розбитого відкрив, а він пахне так само, як і цей. Вони однаково пахнуть, тому в них є своя прикол. Це як в Волгу ти сідаєш, або в Москвича, або в Жигуля, у них у всіх однаковий запах, у свій. Тут такий самий прикол. Коротше, будеш балдеть, будеш постійно ковирятися з нею. Вона тебе постійно буде підкидувати якісь приколи. Будеш збирати взгляди на вулиці, бо цих машин реально дуже мало осталося. А в такому стоковому стані, так взагалі, взагалі єдиниці. І ти їдеш, і на тебе дивляться, на тебе реально дуже сильно дивляться. У мене є мотик, у мене є Kawasaki ZZR 1400. На ньому менше людей обращають увагу, ніж на оцю мікруху. Стежко, ти в неї оці там денежку влажуєш, а вона тебе за це возить. І у вас взаємна любов. Ну і від, да, комфорт супер, управління супер, тормозов отак хватає. Та всього хватає, хочеш мощності, базару, шукай на якомусь моторі або свапни сюди другий мотор. Все, коротше, якщо ти задумуєшся насчет такої тачки, тобі треба розуміти, для чого вона тобі треба. Якщо ти хочеш просто їздити, то у цього 1.6 отак хватить за глаза, ти знайдеш його, через якийсь час ти знайдеш в живому стані, нормальний, не ушльопаний, і можеш на ньому їздити, тому що це мотори реально тверді, їм нічого не буде. Хочеш, шмалить,
Ну, шукай двушку, 2,5 лучше, а лучше 3. Ну, це буде ціна. Якщо ти от хочеш оце вивести в ідеал, типу, взагалі забудь. Якщо ти молодий, ніщий, такий, як і я, типу, забудь, просто катайся. Катайся, ремонтуй по мірі поступлення проблем. Того, що оце я зроблю в ідеал і потім тільки буду їздити, вона тебе сожре. Ти, во-первых, будеш шукати постійно запчасті, а во-вторых, ну, типу, ти не будеш кайфувати від машини. Ти просто перегориш, скинеш її кому-небудь і так не треба робити. Лучше треба їздити. Чи стоїть купляти ще 30-літню машину? В 2026 році, якщо це BMW, стоїть 100%. Класна тачка, подарить тобі емоції, попробувати треба. А якщо це буде ще й твоя перша BMW, взагалі, я тебе розумію. Жило об'яснити словами. Вот. Получився, коротше, такий обзор-подкаст. Що, машина, кайф, буду ковирятися, буду вам знімати гаражні вложики. Того, що роботи тут вистачає і хочеться там теж трошки її привести в порядок, закинути диски, звісно. Хочеться привести салон в порядок, поставити музику. Це поки з того, що хочеться. В перспективі задню баночку, якусь там, щоб вона просто чуть-чуть їй додати голоса, не більше, не менше. От. І може чуть-чуть десь її так трошки вирівняти, бо вона так ще стоїть, як джип. В неї жопа трохи вверх. Та в принципі і все. Так що підписуйтеся. Якщо вам інтересна судьба дальніша цієї машини, якщо вам хочеться подивитися, що з нею буде, як я буду страдати і кайфувати, і опять страдати, і опять кайфувати. Так що підписуйтеся на канал. Спасибо вам, що подивилися цей відосик. Купляйте машини, які вам реально нравляться, і купляйте їх головою, звісно, але іноді все-таки треба купляти з ракою. Якщо ви хочете приключень, якщо ти чувствуєш, що ти потягнеш ці приключення, треба брати. Треба брати, тому що, комарі кусають. Того, що правильно, того, що життя одна. І вона так швидко уходить, що тяжело. Тяжело за нею гнатися. А потім будеш сидіти і вспоминати, і казати своєму сину: малий, дивись, на чому ми каталися. Диви, який у баті ствол був, яка тачка. Все. Всіх люблю, всім спасибо, всім пока. Обнімаю вас.